Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 19 листопада. Середи. Сьогодні у випуску. Два очільника на одне управління міндоходів. Олександр Семченко повернувся з відпустки. Півроку без Лихмана. Правоохоронці про розслідування резонансної справи. До Сум завітали телевізійники з громадського телебачення та львівського каналу ZIK. Два очільника податкової. До свого кабінету з відпустки повернувся начальник обласного управління міндоходів Олександр Семченко. Натомість став небажаним гостем, адже Юрій Больбіт, що виконує його обов'язки, поступатися посадою не збирається. Голова обласного управління міндоходів Олександр Семченко півроку тому пішов у відпустку, аби захистити докторську дисертацію. Коли повернувся, говорить, дізнався про роботу виконувача його обов'язків. Порівняно з минулим роком збір податків до державного бюджету зменшився на півмільярда гривень. Це при тому, що відбулася девальвація національної валюти, при тому, що з'явилися нові податки. І головне, ВО начальника Юрій Больбіт не збирається передавати справи своєму керівникові. Сумське управління зараз воно розбалансовано деякими особами, зокрема це особу можна назвати Больбіт, який виконував мої обов'язки, а зараз вийшов, але людина не хоче передавати обов'язки керівника законному керівнику, який був призначений, який не звільнений. Олександр Семченко спробував пройти до Юрія Больбіда із журналістами, щоб той зміг пояснити свою точку зору. Але на вході вишукувалися працівники податкової міліції. Ви перешкоджаєте здійснення журналістської діяльності. Це карна відповідальність за це передбачено. Це режимне приміщення, код якого заборонено. Я руководитель цього підрозділення. Я руководитель цього підрозділення. Воно стоїть на балансі Міністерства доходів і зборів. Я руководитель Міністерства доходів і зборів консульовується. Режимне приміщення, код якого заборонено. Полковник, отойдіть в сторону. Я не маю права. Ходіть в сторону. Извините, не маю. За 15 хвилин до управління приїхав наряд міліції. Нас на прес-конференцію запросив начальник, наскільки нам відомо, головна крива, міндоходів та зборів, да. Семченко, от, але ці люди нас не пропускають. Я не розумію, як так можна. Перешкоджання журналістської діяльності. Я бачив сюди. Порушення статті 141 Кримінального кодексу України. Міліціонери не документують скаргу, натомість радять присутнім дочекатися наступної групи правоохоронців. За півгодини до управління так ніхто не приїхав. Нагадаємо, 5 листопада на засідання громадської ради при обласному управлінні міндоходів підприємці висловили недовіру діяльності Юрія Больбіта. На ключові посади керівників призначаються люди з сумнівним минулим. Деякі з них замішані в відомих корупційних скандалах. Ми задавали питання керівнику, але не отримали відповіді. Ми надсилали листи, але нас не почули. Ми домовлялися про зустрічі, але на них не приходили. Тому я не бачу перспективи працювати цьому керівнику. Юрій Больбіт до журналістів так і не вийшов. Вже згодом редакції АТВ повідомили про його вечірню прес-конференцію. Сюжет з неї дивіться завтра у випуску інформаційної програми «Об'єктив». Ігор Стрільцов, Руслан Павлов, АТВ. Безвісти зниклий. Вже півроку розшукують лідера обласної партії «Удар» Сергія Лихмана. Аби розплутати клубок резонансної справи, була створена міжвідомча слідчо-оперативна група. Допитано понад 600 свідків. Кримінальне провадження налічує 30 томів, втім віз і нині там. Від зниклого – жодної звістки. Подробиці в сюжеті. У нас з дитином, звісно, тяжело. Надіємося, чекаємо, віримо. Все буде добре. 6 місяців поспіль родина та друзі Сергія Лихмана збиваються з ніг у пошуках зниклого. Мені кажеться, що дуже мало що робиться. З чим це зв'язано, я не знаю. То ли це зв'язано з недостатнім бажанням, то ли це не зв'язано з тим, що у наших конкретно, ми будемо говорити, слідчих органов не хватает компетенции какой-то. Но мы уже несколько раз озвучивали то, что они не могут достучаться, не могут опросить там определенных людей. Додають, білих плям у справі більше, ніж могло бути. Опрашивали меня, опрашивали Ирину на предмет инсценировки исчезновения Сергея.
странная ситуация такая, неоднозначная. Стоит на прослушке мой телефон, стоит на прослушке, ну, я не уверен на 100%, но стоял точно Иринин телефон. Но это неправильно, прежде всего, что я понимаю так, если бы у меня хоть капля информации была о Сергее, то я думаю, що я би його вже сам знайшов 25 раз. Правоохоронці запевняють, розробляють всі версії. Було викрадення чи не було, чи інопланетяни забрали, чи є які є, то 30 томів вже є. 30 томів. Оце ми хочемо слышати. Розслідування к этому сводиться, що ми повинні вияснити обстоятельства пропажі. Зараз ми можемо говорити о тому, що у нас є факт безвісного зникнення особи. Человек пропал без вести. Обстоятельства, при которых он пропал, выясняются. Это одна из задач судебного расследования. Полгода уже выясняется. Вот это конкретно. Представник прокуратури Сумської області говорить, звинувачувати оперативників у бездіяльності не варто. Слідство ведеться в режимі нон-стоп. Слідство контролюється, значить, щонеділі заслуховується на оперативних нарадах стан досудового слідства. Заслуховувалося це вказане кримінальне провадження, заслуховувалося у Генеральній прокуратурі України. Процесуальним керівником надано 5 вказівок щодо проведення відповідних слідчих дій у вказаному кримінальному провадженні. По упровадженню виконано, допитано більше 600 осіб, проведена велика кількість негласних слідчих дій. Дружина Сергія Лихмана категорична і вимагає прозорості. Я знаю останню версію, яку ви мені говорили. Ну, я не знаю, що ви говорили. Ну, от і мовчите. А можна вам просто Ірина, а ви, а якої версії ви говорите? Я? Да. Какую версию? Да. Пускай мне скажут, какая у них версия. Да, это они занимаются этим. Мне просто, я прихожу, мне говорят, что какие у них версии. Вот я хочу, чтобы они сказали, какая у них версия просто. Мне интересно. Я послушала вот эти вот 30 томов, которые здесь 20. Такой бред написан. Просто, ну, честно, неприятно. Не хочу ничего говорить. Ну, это будет на их совести просто. Натомість правоохоронці закликають свідків активізуватися і долучитися до пошуку Сергія Лихмана. Даю конкретні телефони 667-174-667-173. Це телефони у слідчого управління УВД в Сумській області. Спросіть там потрібно либо фамілія Жуков, це присутствующий Геннадій Жуков, либо Крамаренко, то есть это следователь в производстве. Будет обеспечена полная безопасность, если есть какие-то свидетели, которые боятся за свою безопасность, то будут применены к ним меры безопасности, они будут зашифрованы, изменены их фамилии, там все как будет сделано, как в американском кино. Ніна Паустовська, Віталій Вірченко, АТВ. Патріотизм необхідний, як ніколи. Це усвідомлюють і освітяни, і самі учні, котрі стали свідоміше вивчати історію і стежити за сьогоденням своєї держави. Національне виховання стало не просто пріоритетом, а основним напрямком освітнього процесу. Це засвідчує низка заходів, які проводяться за ініціативу обласного управління молоді та спорту в школах та позашкільних закладах. 21 листопада – річниця подій на Майдані. Тоді сумчани в унісон з українцями по всій державі вийшли на вулиці, аби відстояти свій європейський вибір. Вперше я побачив таку кількість українських прапорів і вперше для себе в житті я сказав цей лозунг «Слава Україні, героям слава». Події в нашій країні сприяли консолідації народу, відчуттю єдності української нації. Та ціна виявилась завелика – життя наших співвітчизників. Я впевнений, що якщо б власне, таке розуміння і така системна співпраця між органами державної влади, громадянського суспільства, громадськими організаціями була декілька років тому, то, мабуть, тих цих страшних подій, які ми зараз всі маємо, на жаль, бачити на сході України, у Криму, вони б не відбулись. Нині патріотичні лозунги проводяться не для галочки. Осередком військово-патріотичного виховання в кожному навчальному закладі має сьогодні стати і музей, музейна кімната чи музей. У нас всього в закладах освіти нараховується 700 музеїв, 235 музейних куточків. З них 17 музеїв мають звання «Зразковий музей». На базі музею працюють пошукові загони, де учні досліджують цікаві сторінки літопису рідного краю. Не обходяться і без уроків доброти, адже поряд навчаються діти переселенців зі Сходу.
Адаптації таких учнів у місцеві колективи намагаються сприяти як викладачі, так і однолітки. Ярослава Тюбка, Віталій Вірченко, АТВ. У колі журналістів уже відомих та початківців. До Сум завітали телевізійники з громадського телебачення та львівського каналу ЗІК. Богдан Кутєпов та Денис Бігус відомі всій Україні своїми гучними та відвертими матеріалами про безстрашну журналістику почули і сумські студенти. Аби всі охочі змогли почути зірок української журналістики, студентам довелося потіснитися. Та це не завадило діалогу. Денис Бігус, відомий своїми журналістськими розслідуваннями на львівському каналі, поділився специфікою своєї роботи. Складна, ризикована, небезпечна, але від того ще більш цікава. Зізнається, розслідування не завжди мають миттєву реакцію в суспільстві, але тут важливі наполегливість та вірність обраній справі. Я є прихильником позиції, що справа журналістики – це інформування, і це інформування завжди щось змінює, насправді. Наприклад, ми писали з колегами, там писали, знімали про Януковича, про Пшонку, про решту роками. І до певного моменту це нічого не змінювало, а потім це стало там якимось камінчиком в справи, в розслідуванні, які чомусь проводять європейські та американські слідчі, а не наші. А ось цей чоловік не випускає з рук камеру і фіксує все на своєму шляху. Така специфіка його роботи. Богдан Кутєпов – журналіст громадського телебачення, який на хвилі останніх подій в країні став одним із стрімерів. Стрім – відносно нова для України форма журналістики. Це трансляція в режимі реального часу за допомогою телефону чи планшету. Події Майдану висвітлювалися здебільшого так. Тепер же об'єктив стрімерів направлений на війну. На жаль, в нас такий час, коли журналіст повинен зрозуміти, що в нього місія більше, ніж їздити на брифінги, на круглі столи і інколи на фуршети. От цих 20 років миру, ну, в незалежній Україні, маю на увазі, які ми там жили, от тепер ми маємо потрудитися, якби, бо якщо ми не поїдемо, не покажемо, не сфотографуємо цих кіборгів, да, то американський кореспондент може й не поїхати. Ну, це не його війна. Сам Богдан на сході був двічі, зізнається, страшно, але хтось має це робити. У мене є дружина і дитина, і страшно мені було туди їхати. Але вже коли ти там опиняєшся і ти бачиш тих людей, ті очі, ти розумієш, що а їм що було не страшно, і вони більше ризикують. Майбутні журналісти радіють такому знайомству. Зізнаються, спілкування з практиками куди цікавіше від теорії. Незважаючи на те, що сьогодні був мій вихідний, я все одно прийшов на цю зустріч і не пожалкую про це. Дуже багато всього цікавого. Це новий досвід від тих людей, які дійсно от не з книжок знають про такі речі. Лекції взагалі звична справа в університеті, але лекції журналістів практикуючих і тим паче журналістів такого рівня, журналістів, стрімерів і так далі, це певно підтвердження того, що цього в житті можна досягнути, якщо хотіти. Тобто вони розказують, що вони не починали з роками. Для тих, хто любить і хоче знімати, гості презентували кінофестиваль короткометражок про журналістику «Кіномедіа», де можна показати своє бачення сучасних ЗМІ. Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. На цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. Про сюрпризи погоди розповість вам моя колега Яніна Стоїн. Дочекайтесь. Дякую, що з нами, та до зустрічі.